Цьогоріч липень то заливає зливами, то припікає. Вже найближчими днями, якщо вірити інтернет-ресурсам, стопчик термометра фіксуватимуть плюс 32. Тож, чого очікувати примхливого другого місяця літа, ми вирішили дізнатися у гідрометеоцентрі. Спека у Вінницькій області посилиться, кажуть у гідрометеоцентрі. На нас насунулася така потужна маса воздушна, доволі тепла. І з сьогоднішнього дня, і аж по 13-те, буде спекотна погода, температура в день 26-31, 28-33. Втім, це ще не всі гарячі сюрпризи, які приготував липень. В Україну йде антициклон, який несе дощі та грози. Така дневна температура, яка буде супроводжуватися короткочасними дощами з грозами, а при грозах шквали до 15-20 метрів на секунду. Ось на завтра ми попереджаємо. Буде небезпечне явище в зв'язку з цими грозами. Десь 12-13 місцями можуть бути сильні дощі. Втім, короткотривалі опади навряд чи зможуть зіпсувати відпочинок. А ось зниження температури варто очікувати лише в серпні. Юлія Хоменко, Валерій Черкашин, ТНВ.